Найприємніші для нас ті слова, що дають нам будь-які знання. Ось такий то перебендя, старий та химерний. Заспіває, засміється, а на сльози зверне. Тарас Шевченко, перебендя. Свій вірш «Перебендя» Тарас Григорович Шевченко присвятив одному музиканту. Оцінив поет його якості. А які саме? Про це каже сама назва твору – «Перебендя». Взагалі-то перебендею називають людину, яка незадоволена життям, вередлива, але в той же час може розповідати дотепні та смішні історії.